вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Вітаю вас, мої дорогенькі глядачі каналу «Сім нот свята». Сьогодні вітання полинуть до мальовничого села Чумалеву. Попович Ростислав святкує свій день народження, ювілейні 30 років. І вітання вам, Ростислава, від люблячої дружини Ангеліни. Вітають вас синочки Тарасик та Ростиславчик. Коханий чоловік та найкращий у світі татусь, ми вітаємо тебе з твоїм ювілеєм і бажаємо тобі бути завжди і у всьому найкращий. Дорогий наш, ми хочемо побажати тобі найголовнішого – здоров'ячка, матеріального достатку, а також натхнення, гармонії та успіхів у всьому, за що б ти не брався. Крокуй по життю найуспішнішим маршрутом, а твоя родина завжди з тобою, поруч, бо любимо безмежно, цінуємо все, що робиш для нас, і хочемо завжди бачити тебе здоровим, щасливим, задоволеним собою і Господом благословений на все прекрасне. Дружина каже вам: дякую, коханий, за твою любов, підтримку, за вірність та заможність, за те, що поряд з тобою я почуваю себе по-справжньому щасливою жінкою. А ще я хочу просто, щоб ти знав, що я люблю тебе всім серцем і щодня дякую Богу за те, що ти є в моєму житті. Любимо тебе всім серцем, наш дорогенький, і нехай пісня сьогодні прикрасить твоє свято. Сонце сяє і музика звучить, і прекрасна кожна мить, бо вміємо ми любить все, що в серці.